ми знаємо, такі теж є. Ну що ж, лінюхи, для вас і не тільки для вас продовжимо спілкування про цікавий проєкт, унікальні туристичні маршрути «Пізнай Ужгород». І зараз поспілкуємося із паном Юрієм Яновським, екскурсоводом. Доброго ранку, пане Юрію. Розповідайте про... Доброго ранку. Розповідайте про свою участь, про свою лепту у цьому проєкті, чим займаєтеся ви, яку місію ви взяли на себе? Ну, взагалі-то надзвичайно люблю Ужгород, дуже радий, що приймав участь у цьому проєкті. Ну, я взяв дві теми. Це тема ботанічний Ужгород, адже, знаєте, Ужгород, він знаходиться в унікальній мікрокліматичній зоні, і те, що по всій Україні росте в ботсадах, от в нас просто на вулицях міста. От. І ще дуже-дуже цікава тема – релігійний Ужгород. Адже в нас надзвичайно гарний культурний спадок в Закарпатті. Закарпаття – це самий, вважаю, що самий найрелігійніший край у нас в усій Україні. Тільки в Закарпатті села Свідків Єгови або Адвентистів Сьомого дня. Люди дуже побожні. Кожна неділя, то святою, в нас нікого за роботою не побачиш. Тобто тема релігії так само вона… Ну, як би це правильно сказати, близька нашим людям, і нам дійсно є що показати, що розказати гостям нашого краю. Вже давно Закарпаття є таким собі туристичним регіоном, і чим далі, тим потужніше починають розвивати цю тему. Тож різних екскурсій насправді вже дуже багато, і інколи знається, що ну що ще цікавого можна відкопати про це місто, яку ще родзинку можна в ньому знайти. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви знаходите родзинки своїх екскурсій, і взагалі на що робите ставку, чим намагаєтесь зацікавити приїжджих, отих людей, які вперше бачать наше місто, щоб вони пізніше знову і знову сюди поверталися? Чи є у вас якісь ось такі свої родзиночки, на яких акцентуєте увагу? Чи навпаки, ваша фішка – це така легенька недосказаність, тобто ви залишаєте простір для фантазії? Розкажіть, як саме розробляєте екскурсійні маршрути? Ну, по-перше, коли особисто зустрічаєш туриста, ти вже розумієш, що яка перед тобою людина. Тобто, або він хоче просто відпочити, або він хоче щось дізнатися. Ну і, звісно, від цього і відштовхуєшся. Стосовно Закарпаття, як я вже казав, надзвичайно величезний культурний спадок. Тобто, в принципі, у нас будь-яка категорія туристів може бути задоволена. Бо тільки наш край в 20 столітті побував у складі 5 держав, бурхлива надзвичайна історія, кухня, яка просто не перевершена. От, тобто в Закарпатті, куди ти не підеш, куди ти який напрямок не візьмеш, там обов'язково щось знайдеться цікавеньке. Ну, головне просто хотіти. Знаєте, робота екскурсовода ще тим цікаво, що тут ти не можеш працювати в цій галузі, якщо ти не любиш людей. Тобто екскурсія, по суті, це така місія приносити людям задоволення і приносити людям такий, ну, легкий відпочинок. Це свого роду як інтелектуальний відпочинок. Ось. І якщо ти маєш такий підхід, то в принципі, ну, гарантовано в тебе буде успіх, будеш робити цікаві екскурсії, людям буде цікаво, і ти будеш мати отримувати таке, ну, справжнє задоволення від своєї роботи, тому що будеш бачити результат. Чи доводилося вам вже колись виконувати місію аудіогіда? Адже, ну, працювати з людьми вживу набагато легше, тому що ти одразу бачиш реакцію, так, подобається їм екскурсія, цікаво, хочуть вони продовження якоїсь теми, чи навпаки, їм цікава якась інша тема, гастрономія, чи, можливо, таємниці якісь. А коли ти виступаєш аудіогідом, то, в принципі, ти розповідаєш, не бачачи реакцію своїх слухачів. Як ставитися взагалі до такого експерименту? Чи цікаво вам це було? Ну і, напевно, на який розраховуєте результат? Ну, звісно, будь-який досвід, він обов'язково він цікавий. Ні, це перший мій досвід аудіогіда, тобто, знаєте, десь там почуваєш себе якийсь там автоответчиком. От, і коли пишеш ці екскурсії, то якось намагаєшся зробити так, щоб вони були цікаві всім. І якісь там ботанам, і просто там дівчаткам, які просто взяли екскурсію, щоб просто погулятися, дізнатися про Ужгород. До речі, коли я розробляв теми, то, наприклад, ботанічний Ужгород мені досить легко було. Чому? Тому що можна зацікавити такими якимись коротенькими, але дуже-дуже цікавими фактами.
А от з релігійним ужгородом, ну, християнським ужгородом трошки поскладніше, ну, намагався якось зацікавити людей, привернути людей віри до Бога, щоб люди трошки по-інакшому зробили, подивилися на життя. Але дивишся зараз особливо на молодь, інтернет вкрав душу, вкрав життя, вкрав спілкування один з іншим, вкрав віру в Бога. І хочеться, щоб якось люди по-інакшому після цієї екскурсії подивилися на своє життя. Ну, наскільки це вдасться, час покаже. Пане Юрію, дякуємо вам щиро, що розповіли нам, як саме створюється ось ці унікальний туристичний маршрут, унікальні туристичні маршрути «Пізнай Ужгород». Вже цікаво насправді подивитися на результат вашої праці. До того ж, це така новинка в екскурсійній історії нашого міста. Я сподіваюся, що всім, хто з нею познайомиться, буде надзвичайно цікаво, і вони будуть бажати продовження. А в мене ще одне питання. Чи плануєте виходити за межі нашого міста? Можливо, з'явиться якийсь інший новий проєкт, і чи цікаво вам би було бути його учасником, ну також ось таким креативним гідом? Дякую. Ну, взагалі-то я дуже-дуже вдячний його щасливі діти за довіру, що вони так само довірили участь в цьому проєкті. Ну, стосовно виходити за рамки, ну, в мене особисто така моя позиція. Ужгородці мають розповідати про Ужгород, мукачівці про Мукачево, бергівчани про Берегово. Тому що ти живеш в цьому місці, ти відчуваєш і можеш передати душу цього міста. От, тому, ну, якщо мені, наприклад, особисто запропонують проводити аналогічні екскурсії проєкт про Мукачево, я відмовлюсь. Чому? Ну, тому що я не зможу це зробити так, як зможуть в Мукачівці. Стосовно якісь тем цікавих, там теми замків чи теми природи, в принципі, цікаво експериментувати, тому думаю, що якщо, наприклад, дівчатки ще будуть розвивати ці проекти, довірять мені, я прийму участь. Що ж, з плодами вашої роботи вже незабаром можна буде познайомитися. Дякуємо вам ще раз, пане Юрію, що розповідаєте, ділитеся. І головне, що самі з такою зацікавленістю відноситеся до схожих проєктів. Дякуємо і будемо на сьогодні з вами прощатися. А про долю, за долею проєкту, звичайно, ми будемо обов'язково слідкувати, анонсувати, якщо буде відбуватися щось цікавеньке і новеньке. І, звичайно ж, запрошую цікавих гостей до нас у студію. Нагадаю, ми спілкувалися про проєкт «Унікальні туристичні маршрути «Пізнай Ужгород» в інтерактивних листівках з аудіогідами». І розповідали нам про цю тему Людмила Сюзова, співзасновниця громадської організації «Щасливі діти», та Юрій Яновський, екскурсовод і розробник туристичних маршрутів.